Вітаю у Солідарі. Будь ласка, друже, представтесь, як вас звати? Доброго дня, мій позивний Борода. Я головний сержант 3-го аеромобільного взводу 46-ї окремої аеромобільної бригади ДШВ Збройних сил України. Як йдуть бої тут у Солідарі? Ворог поруч, да, штурмують групи піхоти постійно вас. Як часто ти бачиш ворога в приціл своєї гвинтівки? Тут доволі я більше його в кулемет бачу, тому що в нічних боях в останніх я керував бронегрупою, яке наносило вогневе враження ворогу. Вони вже змінили тактику, коли їх вже наносимо вогневе враження, тобто вони вже кучкуються, розбігаються, у них немає як такого бойового духу. Вони востаннє вони просто спряталися в парадне, а ми бронегрупою рознесли там все парадне, розносили, поки вони не замовчали. Ворог нас боїться наших козаків, наших бойових машин, які вони потужні, з хорошою бронею і якісним вогневим враженням. Скажи, будь ласка, скільки твій взвод вже тут знищив ворогів в Солідарі? Якщо брати взвод, давайте так, роту, то ми всім разом командою, та вже більше стане, за допомогою наших командирів, артилерії, то ми вже більше 100 точно, навіть більше. Плюс ми в домах не рахували, але коли вони стріляли, по нашим прикривали, то там ми їх просто знищували, поки вони не переставали кричати, коротше. Гасили вогневі точки? Там взагалі повністю все парадне від першого до другого. І бурили так, що вони просто там криками, до того моменту, поки вони взагалі ніяких звуків не здавали. Бо ми утес бронебійними розносили там наскрізь цей день. Ворог зараз розганяє інформацію, що вони так далеко просунулись, нібито у центр Солідара. Яка загалом оцінка, якщо там не будемо говорити про якісь конкретні точки? Скажи, будь ласка, під чиїм зараз контролем місто Солідар? Місто Солідар повністю під вогневим контролем 46-ї аеромобільної бригади ДШВ Збройних сил України. Те, що вони просуваються, вони просто заселилися там в окремі дома порадні, але це не є ні схованкою, не укріпрайоном. Розноситься все дуже просто і швидко. Зараз він зайняв, як би мовити, позиційну оборону і намагається дістати нас з флангів, обійти. Тому що в лоб йому штурмувати, це, він сам навіть розуміє, навіть цей Вагнер, що шансів у них дуже мало. Скажи, як настрій у бійців, як вам, як головному сержанту, доводиться людей мотивувати? Мотивувати це тим, що потрібна нам перемога. Все одно, поки ми не знищимо цього ворога, не буде спокою ні в наших сімей, ні в нашої країни. І коли ми нанесемо вогневе враження ворогу, коли він просто навіть не відступить, коли ми його просто знищимо, тоді наступить спокій. Тоді ми трохи віддихнемо, відновимо боєздатність, як то кажуть, з резервами, і почнемо виконувати далі наші бойові завдання або на цьому, або на інших напрямках, щоб розгромити і добити цього, скажімо так, підступного і агресора. Це навіть не ворог, він просто агресор, який не має ні честі, нічого не має. Скільки вам років, друже? 33. 33. Да. Чудовий вік. Скажи, будь ласка, що ви робили до 24 лютого? Працював. Я можу назвати компанію? Я думаю, так. Чому? Puma Україна, німецький бренд. Puma? Тобто займалися спортивним одягом? Да. До цього я був мобілізований у 15-16 році. Був артилеристом 40-ї окремої артилерійської бригади. А так торгували спортивним одягом? Звичайне життя, влився в звичайне життя, так. І 24 лютого мені зранку повідомлено, я прокинувся, почав збирати речі, пішов купив ліки і десь о 14 годині я вже був у військкоматі, Деснянському, і вже очікував на це, очікував на відправлення в бригаду. Я вже не став їхати в свою бригаду, я розумів, що вже часу не було, тому я вирішив вже в якусь бригаду. Тому
Прийшли, сказали, потрібні хлопці 95-ту. Ну, ми зібралися, група 20 чоловік і поїхали до 95-ту. І з цього дня, 24 лютого, почався військовий шлях ось, до перемоги над цим агресором. Ну, а зараз і вас перевели до 46-ї десантно-штурмової нової бригади. Ну, на базі нас вони сформувалися. Угу. Ми боронили Макарів у складі 95-го батальйону. Потім, коли ми місяць боронили Макарів, нас відвели на полігон, і вже на базі наших батальйонів була сформована 46-та окрема аеромобільна бригада. Скільки боїв вже було під час війни, в яких ви брали безпосередню участь? Ну, на моїй пам'яті не менше 4 таких жорстких. Ми на правому березі, там були дуже серйозні бої на плацдармі в Інгулі. Це було дуже складно. Вогневе ураження у ворога було просто колосальне. І все це ми наступали без бронемашин. Прикриття робилося в деяких випадках, але всі ми розуміли, що треба йти пішки, треба займати позицію, треба тримати оборону. І так вийшло, що 24 серпня я зустрів День Незалежності, скажімо так, епічно в окопах на передовій, біля дороги, біля Білогіровки. Там, де Білогіровка, Брускінська, це дорога центральна. Ось туди вони на той час це було настільки епічно, тому що була затища з їхньої сторони. Ми навіть здивувалися. По всій лінії розмежування, нульової лінії, вони пустили ці запальні міни, включили грамофон, щоб ми здавалися, а ми тільки з посмішками наблюдали, як вони імітували якесь там своє сурове наступлення, наступ на нас. От, посміялися, посиділи, і ось переломний момент настав з 24 серпня, коли вже ворог зрозумів, що йому вже треба відступати, бо іншого варіанту для нього вже не було, тому що ми тримали свої позиції, ми їх не здавали і здавати не збиралися, і тому у нього був вибір або йти вже до кінця і обнулятися об нашу оборону повністю, або відступати на нові рубежі. Тому він вибрав, скажімо, такий відступ ползучий. Як тобі новий колектив, 46-та бригада, яка створена вже після початку війни? Як тебе тут настрої в колективі, як довіра до командирів? Настрої в основному бойові. Є випадки, коли люди, скажімо так, по своїм фізичним можливостям, тобто є питання до військкоматів, до відбору. Але з кожним разом це покращується. Покращується бойова підготовка на полігонах, покращується, скажімо так, покращується фізичний стан наших військовослужбовців. Тому справи йдуть все не краще. Дійсно почався відбір вже до ДШВ. І до нас зараз приходять мотивовані і хорошо, як то кажуть, з гарним вишколом бійці. Угу. Приємно чути. Як тут робота в тебе в команді? Наскільки у вас ефективна взаємодія, злагодженість? Як йде бій? І як бійці ставляться взагалі до того, що тут відбувається? В основному всі розуміють нашу задачу. Кожен повинен знати свою бойову ячейку, що він повинен робити. Якщо ми йдемо в наступ, то я своїх бійців ніколи не пишу без прикриття, тому що прикриття – це найголовніше. Ніхто не воює, як то кажуть, на амбразуру і вперед. Тому я завжди вистраюю так, щоб було прикриття, були фланги закриті, щоб не було, як би так казати, повного оперативного оточення. Навіть якщо оточення, то завжди є варіант кругової оборони. Ми десант своїх не бросає, тому тримати стрій і чекати, якщо вже буде досить важко, нам завжди допоможе. Насамперед це наша артилерія, яка нищить ворога. Дякувати нашим друзям, в особливості англічанам, які нам дали артилерію 105-мм, надпотужна, надточна і дуже швидко перезаряджається. І я вам скажу так, що ми цією артилерією вже стільки їх покрошили, що круг ураження у неї на мій суб'єктивний погляд, до 5 метрів в круг. Тобто там вони навіть в кусти попадали по нам.
Ось, і тому, ну, в принципі, всі німецькі гранатомети, і там, особливо кулемети, ось МГ-3, ну, дуже потужна річ. Ось, всім друзям нам, європейцям, дякую. Я сподіваюся, що ми зразу, як то кажуть, з двох ніг в НАТО вступимо, да? Піднімемо наш ВПК, і ніколи такої ситуації вже не повториться. І будемо європейським Ізраїлем. Чудово, друже. Дякую, приємно з тобою тут поспілкуватися. Дякую колективу магазинів Puma, де вирощують такі класні люди, справжні патріоти, громадяни. Да, працюють, і дякую тобі, дякую всім воїнам 46-ї десантно-штурмової бригади, які потужно, професійно, головне, професійно і злагоджено захищають Солідар. Дякую, друже, за службу. Дякую вам.